Бізнесмени Об'єднаних Арабських Еміратів готові інвестувати у портову галузь України. Про це повідомив керівник оператора DP World під час зустрічі із президентом України. Петро Порошенко наразі перебуває в ОАЕ з офіційним візитом. Крім того, лідери арабської країни висловили підтримку захисту прав кримських татар і виступили за збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Крім того, сторони досягли угоди про співпрацю у сферах оборони, енергетики та авіабудування. Підписали документ про безвізовий режим, який може запрацювати між країнами вже з грудня цього року. Ми досягли надзвичайно важливих результатів. Перше, вийшли на позицію щодо нашого співробітництва по космосу, і це для нас надзвичайно важливо, і є синергія потенціалів двох держав. Підписаний важливий меморандум щодо співпраці в культурній сфері, досягнуто домовленість про підтримку кримських татар з боку Об'єднаних Арабських Еміратів. Підписані ще низка важливих документів, але в мене є приємна новина для багатьох українців, які збираються зараз відвідати Об'єднані Арабські Емірати. Підписаний документ сьогодні про скасування віз для українців, які планують відвідати цю державу. Активіста Ігоря Мовенка в окупованому Росією Севастополі ФСБ звинуватила у публічних закликах до екстремізму. Справу проти нього відкрили за коментар, який він нібито написав у ВКонтакті понад рік тому. Суд вже обрав запобіжний захід – підписку про невиїзд. Українському активісту загрожує до 5 років позбавлення волі. У вересні минулого року його побили за використання символіки батальйону «Азов». Нападник виявився співробітником міліції. Однак кримінальне провадження тоді не відкрили. Натомість суд Севастополя оштрафував Мовенка за розповсюдження нацистської символіки. Правозахисники вважають, справу проти українського активіста розпочали через його спроби домогтися розслідування про напад. Це діло буде розслідуватися, однак ми сумніваємося, що розслідування буде об'єктивним. Справа розслідується, проте ми маємо значні сумніви, що розслідування буде об'єктивним, тому що слідство ставить Ігорю в докір якийсь коментар, який залишили у групі «Україна». І цей коментар містить цілком конкретно висловлену незгоду з окупацією Криму. У ньому є заклик до певних насильницьких дій щодо тих, хто брав участь у окупації. Це на думку ФСБ. Служба безпеки України ідентифікувала 150 бойовиків так званої групи «Вагнера». Це приватна російська військова компанія Дмитра Уткіна. Керівник апарату голови СБУ Ігор Гуськов повідомив, що в основі організації – професійні спецназівці. Є серед членів угрупування і колишні ув'язнені, які вже відбули термін за тяжкі або особливо тяжкі злочини. Значна частина цих найманців не володіє російською мовою. Я просто назву кілька прізвищ. Асланов Раміль Салікзянович, Мінібаєв Гнат Радікович, Аюбов Рабет Мукаїлович, Байбусінов Кайрат Галієвич. Ще одне місце, де відбувається вербування бойовиків Вагнера – це колонії, у яких злочинці відбувають покарання. 6 тисяч доларів застави внесли за колишнього очільника Держінвестпроекту Владислава Каськіва, повідомила прес-секретар Генпрокурора України Лариса Серган. У середу Каськіва екстрадували з Панами. 1 листопада Печерський суд Києва вибрав йому запобіжний захід – грошову заставу. На внесення коштів відвели 5 днів. Генпрокуратура підозрює Каськіва у розкраданні державних коштів на суму майже 300 тисяч доларів. Захист колишнього чиновника надав суду довідку про відшкодування державі цієї суми.